Уже й другий місяць «Закарпаттяобленерго» працює з електронним кабінетом приєднання до електромереж. Система діє як для побутових, так і для юридичних замовників послуг з приєднання. Закарпатці активно користуються новою послугою, розповідають у товаристві. Кодекс оператор системи розподілу було внесено зміни постанови НКРЄ. З 1 червня було внесені зміни в частині приєднання споживачів до електричних мереж «Закарпаттяобленерго». На даний час ми вже працюємо, можна казати, цілий місяць з внесеними змінами. На даний момент 800 споживачів вже скористалися даною послугою. З допомогою сервісу «Електронний кабінет приєднання до електромереж» закарпатцям більше не потрібно ходити до обленерго, писати заяви, чекати довготривалі відповіді. Всі ці послуги тепер доступні онлайн. Замовник має доступ і бачить, як і дохід його виконання, має доступ до усіх документів, які потрібно, це технічні умови, розрахунок вартості і рахуночок. Саме зручне, що в цих оновленнях є, це доступ до особистого кабінету і публічні договори. Бо якщо ви бажаєте збільшити потужність, припустимо, у вас є 2 кВт, ви хочете мати 5, так само можете скористатися цим сервісом. Перейти до кабінету можна через офіційний сайт ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Щоб скористатися цим сервісом, потрібно зайти на офіційний сайт «Закарпаттяобленерго» в рубрику «Кабінет. Приєднання до електричних мереж». Вам відкриється віконце. Є два способи зайти в кабінет. Або через електронну пошту, якщо така є в замовника. Якщо немає, то при реєстрації заяви ми даємо логін і пароль. За цим логіном і паролем можна зайти кабінет. Де буде видно всі ваші заяви. Ну і вочевидь, жителів України чекають чергові спрощення. На пленарному засіданні 15 липня Верховна Рада прийняла закон про суттєве спрощення приєднання до електричних мереж для малого та середнього бізнесу. Відповідний законопроект у другому читанні та в цілому підтримали 347 депутатів. Цим законопроектом ми хочемо скоротити строк приєднання приблизно 2,5 рази. Хочемо спростити оформлення земельної документації, а також скоротити час проходження документальних процедур і дозвільних процедур самого обленерго. Запроваджується принцип єдиного вікна і запроваджується принцип приєднання під ключ. Закон передбачає скорочення кількості процедур, документів та погоджень для підключення до електромережі, зняття штучних обмежень та бар'єрів, запровадження механізму єдиного вікна для подання документної документації та її узгодження з зацікавленими сторонами. За прогнозами депутатів, законопроект сприятиме розвитку бізнесу та покращенню інвестиційної привабливості України.